Василь Костянтин Острозький. Три факти, які потрібно знати на НМТ чи ЗНО. Острозький був українським князем, волинським магнатом. Його називали некоронованим королем Русі. Саме стараннями князя Острозького було засновано перший вищий навчальний заклад на українських землях – Острозьку слов'яно-греко-латинську школу. Острозький виступав проти Берестейської церковної унії, на якій утворилась греко-католицька церква. На каналі ти знайдеш відео про інших особистостей з історії України.